Цього тижня виповнюється 30 років від Чорнобильської трагедії. Тоді до ліквідації аварії було залучено понад 100 тисяч одиниць військової та цивільної техніки. Сьогодні у програмі «Дивіться», які новинки артилерійської зброї показали на Київщині. Чим оснастять морську версію літака Ан-148-300МР? Хто через дошку оголошень продавав російський Су-35? З ким Австралія підпише контракт на будівництво 12 субмарин? Та навіщо лівійські урядові сили придбали 1000 пікапів? На сьогоднішній день українська армія укомплектована безпілотними системами на 5% від потреби. До війни цей показник не дотягував і до відсотка. У Генеральному штабі основну ставку роблять на вітчизняні розробки та активно їх випробовують. Наш журналіст Олексій Чубашев привіз ексклюзивний репортаж з тестів комплексу UA-Beta. Вже втретє його тестують на полігоні Державного науково-випробувального центру Збройних сил України. Цього разу перевіряли роздільну здатність відеокамери безпілотника класу міні UA-Beta. Як і зображення фіксували кожні 100 метрів підйому дрона. Перевіряли і протокол захисту. До речі, в разі відключення сигналу телеметрії літак автоматично повертається за магнітним компасом на точку старту. Розмір не завжди має значення, і безпілотна авіація не виключення. Цей малюк важить трішки більше 4 кілограмів. Однак сьогодні поставив власний рекорд, пролетів 50 кілометрів на одній батареї. Вес самого безпілотного апарата порядка 4,5 кілограм. Нагрузку, яку він може нести, це до 1 кілограма. Стоять зумірующі 30-кратні зумірующі камери. Дальність польоту такого апарата з уверенною передачею відеосигналу порядка 20 кілометрів. Максимальна дальність польоту літака – 40 кілометрів. Заявлена крейсерська швидкість – 75 кілометрів на годину. Беззмінні акумулятори в UA-Beta тримаються в небі до 90 хвилин і підніметься на висоту 3000 метрів. Безпілотник має три цифрових канали зв'язку. Перший канал зв'язку – це канал телеметрії, другий канал зв'язку – це канал ручного управління, і третій канал зв'язку – це непосередньо той канал, по якому передається інформація візуальна – це відеоканал. У березні цього року захищеність каналів зв'язку та управління безпілотного комплексу перевіряли одразу чотирма системами радіоелектронної боротьби. Серед них – «Анклав» та «Хмара», що створюють перешкоди навігаційним приймачам GPS та ГЛОНАСС, несумісні з подальшою коректною роботою більшості безпілотників. Подавляли нам спутниковий сигнал, вони пытались забрати у нас систему управління, вони пытались у нас нарушити нам систему телеметрії. Вот. Проти всіх цих угроз ми устояли. Все ж уявімо, що противнику таки вдалося подавити чи перехопити зв'язок. Якщо тільки один сигнал зв'язку, взагалі нічого другого. Використовуючи два інших канали зв'язку, ми свободно повертаємо самоліт обратно. Якщо ж подавлені всі три канали зв'язку, самоліт відключається, повертається самостійно на базу в автоматичному режимі і становиться на точку старту. Запускають безпілотник з катапульти. Летить він по точкам заздалегідь визначеним оператором. За необхідності можна перейти на ручне керування і, наприклад, зробити повторне коло над визначеним об'єктом. Цього разу безпілотник злітав двічі. Перша посадка була не зовсім м'якою. Після неї знадобилося небагато часу, кілька вологих серветок і суперклей, аби літак знову піднявся в небо. Я думаю, що в реальних бойових діях будуть нештатні ситуації різноманітні. І то, що наш літак пережив нештатну ситуацію, і ми там, зрештою успішно сіли і на ремонт пішло на відновлення, незначна відтинок часу, нехай там 10 хвилин, 15, це означає тільки одне, що ми життєздатні, ми можемо далі відновлюватися і летіти. Ну, це у вас на очах було показано все. Заплановану програму виконали на 90%, а тверда посадка не завдала клопоту у повторному польоті, хоча пориви вітру сягали 10 метрів на секунду. Проте UA-Beta літав і в гірших умовах. Цієї зими випробування відбувалися при температурі повітря мінус 17 градусів Цельсія, снігопаді та поривах вітру до 12 метрів на секунду. Літаковедіння відмінне вийшло. Тобто він слухає необхідні команди, були представники ДНВЦ, які завдання давали тут ж на місці, змінити маршрут, набрати висоту таку і так далі. Ви самі це бачили, і літак успішно виконує, і питань немає ніяких, абсолютно. Не задовільняє нас, звичайно, що відеоканал, якісь є моменти, коли відео зависає, але це закритий канал, захищений, цифровий. Ну, мало ним, я знаю, що Україна ним не займається практично.
Виробник відмічає три основні ноу-хау свого апарата. Окрім зашифрованих цифрових каналів зв'язку і управління, це спеціалізована надувна подушка, яка пом'якшує посадку і збільшує ресурс дрона, та унікальна система позиціонування літака, яка збільшує максимальну дальність польоту. Наші безпілотники поки що класу міні не уступають, а навіть деяким і превосходять ті іноземні аналоги, які вже були іспитані, в тому числі і на цьому полігоні. Один із таких зразків вже використовують підрозділи Національної поліції у Донецькій області. Можливо, найближчим часом ЮАБЕТа передадуть на дослідну експлуатацію у війська. Але про це стане відомо лише після четвертого етапу випробувань на максимальну дальність онлайн-передачі відеосигналу. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак повідомив про небачені за 25 років фінансові вливання у навчально-бойову інфраструктуру. Цьогоріч виділено 2 мільярди гривень на обладнання полігонів та навчальних центрів. Це ми починаємо головний блок військово-технічних новин. Керівництво держави та силового блоку ознайомилося з новими і модернізованими зразками артилерійського озброєння і техніки на полігоні «Дівички». З цікавинок там було продемонстровано пункт автоматичного управління вогнем за стандартами НАТО, модернізовану систему БМ-21М «Верба», безпілотники, стрілецьку зброю тощо. Президент Петро Порошенко на Запорізькому прогресі заявив, що Україна входить до п'ятірки авіабудівних держав та анонсував створення двигуна для вітчизняного винищувача. Також стало відомо, що морську версію літака Ан-148 оснастять радарами СЛАР, системою виявлення цілей та протикорабельними ракетами від КБ «Луч». Ізюмський приладобудівний завод спільно з «Оріон Навігація» серійно виробляють комплекс розвідки, що раніше збирали у Криму. Він призначений для навігаційного забезпечення сухопутних військ та сил спецоперацій, ведення розвідки, визначення цілей та передачі даних каналами зв'язку. Техдокументацію для нього створювали 4 місяці. Бойовики на Донбасі змінюють тактику, зменшують кількість короткотривалих обстрілів, а вогонь зосереджують на визначених ділянках. Зокрема, до коригування вогню 152-мм гаубиць МСТА-Б та розвідки результатів вогневого ураження залучають російський комплекс радіолокаційної розвідки «Зоопарк-1». Іспанські сухопутні війська тестують новий повнопривідний бронеавтомобіль наземної розвідки «Варт». Машину на 4 особи оснащено дистанційно керованим бойовим модулем, обладнанням для збору та передачі розвідданих. А лівійські урядові сили придбали 1000 пікапів відомої марки для великомасштабного наступу на позиції Ісламської держави. Новий китайський ударний безпілотник CH-5 почнуть експортувати в серпні цього року. Відомо, що є 20 потенційних замовників з 10 держав. Американська компанія Vanilla Aircraft планує запустити свій безпілотник VA-001 у 100-годинний політ. А літак на сонячних батареях Solar Impulse 2 за 3 дні прилетів через Тихий океан. В інтернеті з'явилося відео першого польоту прототипу японського винищувача нового покоління Mitsubishi X-2 Shinshin. До авіабази Литви прилетіло 2 американських винищувачі F-22 Raptor для повітряного патрулювання Балтійського регіону. А у Молдові невідомий на дошці онлайн-оголошень продавав російський винищувач Су-35 2007 року випуску за 85 тисяч євро. Вказав, що без ракет із розбитим лобовим склом. 27 квітня на новому космодромі «Східний» у Амурській області через збій автоматики зірвався запуск ракети «Союз-2-1» за участю президента Путіна. А у Криму, куди нещодавно перекинули 40 БТР-82А, окупантів спіткала невдача під час навчань. На одному з кораблів заклинило снаряд, на іншому зламався гідропривід десантної апарелі. Міноборони Австралії оголосило переможцем тендеру на постачання неатомних субмарин французький консорціум DCNS та Sales. Вартість контракту понад 36,5 мільярдів доларів. А до столиці Алжиру прибув перший збудований у Німеччині фрегат проекту MECO A200AN. Передача другого корабля запланована через рік. Думаєте, 3D-принтери з'явились нещодавно і їх застосовують для якихось іграшкових цілей? Дарма. Адже цей вид друку взяв свій початок майже 70 років тому і зараз здатний створити усе від їжі до космічної ракети. Головне, щоб був принтер необхідного розміру. Як цією технологією користуються для створення зброї, дізнаєтесь далі.
Йосімото Імуро став першим японцем, якого ув'язнили на 2 роки за носіння зброї, роздрукованої на 3D-принтері. В його помешканні знайшли 5 пластикових пістолетів, 2 з яких стріляють справжніми набоями. Усе почалось 2012-го, коли американська компанія Defense Distributed на честь однозарядного зразка часів Другої світової війни почала створювати друкований пістолет FP-45 Liberator. Перший дослідний зразок вибухнув під час стрільби, другий здійснив 8 пострілів, а інструкції з його виробництва з'явились в інтернеті. Держдепартамент США наказав видалити заборонені файли, коли їх скачали вже 100 тисяч разів. З того часу друкувати в домашніх умовах почали гвинтівки, пістолети, ножі, набої, які реально можуть вбити. Металодетектори не виявляють пластикову зброю, що на руку терористам. За законами Сполучених Штатів Америки, у вогнепальної зброї має бути хоча б 105 грамів металу. В той же час Ізраїль вимагає, щоб 2 головні частини пістолета були металічними, а гвинтівок та рушниць – 3. Але і тут технології 3D-друку обігнали законодавство. Техаська компанія Solid Concepts надрукувала перший в світі металічний пістолет Browning M1911. Другий під назвою Reason виготовив її ж співробітник. Так почалося неоголошене змагання домашніх зброярів. Історія 3D-друку почалась з 1948 року, коли американець Чарльз Халл розробив технологію пошарового вирощування тривимірних об'єктів з фотополімеризованої композиції. Патент на свій винахід він отримав через 38 років. Тоді і заснував компанію 3D System та почав розробки пристрою для такого виду друку. Вже в кінці 90-х з'явились технології селективного лазерного спікання та пошарового накладання полімерної нитки. 2005 року було створено пристрій RepRap, який створював моделі, згенеровані комп'ютером. Через 3 роки, коли строк патенту Чарльза Халла закінчився, технологію почали використовувати тисячі компаній світу. Деталі, віддані на фрезеровку підрядчикам, вони, як правило, строки виготовлення ісчисляються місяцями, неділями, в лучшому випадку. А якщо ми використовуємо технологію 3D-печаті, сокращається до днів, іноді навіть часи. Військові активно взялися за цю тему. Вже в липні 2012 року армія США розгорнула першу мобільну лабораторію 3D-друку в Афганістані. Завдяки їй солдати могли надрукувати собі необхідні елементи спорядження, які ідеально підходять. А перед відправкою в місію кожного бійця сканують, щоб в разі ампутації кінцівки роздрукувати відповідний протез. Крім того, з минулого року ведуться роботи щодо друку шкіри для постраждалих від вибухів чи пожеж військових. А Національний військово-медичний Центр «Волтер Рід» застосовує 3D-друк у протезуванні зубів. В кінці минулого року стало відомо, що принтер для 3D-друку власноруч створили студенти кафедри інноваційних технологій з українського міста Суми. На ньому вони планують серійно друкувати протези для воїнів АТО. Один такий коштуватиме в межах 2-3 тисяч гривень, що у рази дешевше за іноземні аналоги. 3D-друк, окрім спорядження, активно застосовують для створення зброї і наземної техніки. Оборонна компанія «Raytheon» пропонує застосувати цю технологію для керованих ракет безпосередньо на полі бою, бо доправити сировину у гарячу точку простіше, ніж готову дорогу ракету. Вони здатні друкувати вже 80% деталей боєприпасів. За допомогою 3D-друку можна задати конструктивні особливості внутрішньої поверхні, що неможливо зробити за допомогою станка. Ми експериментуємо з легковісними матеріалами та конструкцією для покращення якостей ракет. Це те, чого ми ніколи не змогли б досягнути за допомогою жодної іншої доступної технології виробництва. Нещодавно бельгійські студенти надрукували робота Скорпіона, який може самостійно рухатись, долати перепони та наносити удари, що може бути корисним для розвідки. Китайські вчені за допомогою 3D-друку створили робота Хамелеона. В майбутньому це дозволить робити ідеальне маскування для військової техніки. Друкують вже і людиноподібних гуманоїдів, першим з яких став французький робот Поппі. Зібрати його може будь-хто, варто лише придбати принтер та матеріали на 7,5 тисяч євро. Росіяни, в яких вже 6 компаній пропонують 3D-принтери, заявляють про друк деяких деталей для сімейства бойових машин «Армата». Це має скоротити час та ресурси виробництва кінцевого продукту, але найбільше 3D-друк затребуваний у авіавиробництві. Перший надрукований безпілотник здійнявся в небо 5 років тому у Великобританії. Він протримався в повітрі 10 хвилин і коштував 5 тисяч фунтів. Відтоді багато хто в світі створює БПЛА за допомогою 3D-принтерів. У компанії BAE Systems навіть пропонують друкувати безпілотники на борту транспортного літака під час бойової операції. Такий поштовх у безпілотній авіації змушує застосовувати принтери для виробництва деталей повнорозмірних літаків і навіть винищувачів. Ці технології активно
впроваджують у США, Великобританії, Китаї, Південній Кореї тощо. Якщо ми раніше 3D-печать використовували тільки на етапі проєктування, то зараз на останній виставці авіаційної в Лебруже ведуча компанія по авіапромисловості, така як Airbus, вже представила більше 1000 деталей в своєму самоліті, вже готові деталі, які стояли в їх самолітах. НАСА вже друкує деякі компоненти своїх двигунів та апаратів на 3D-принтерах. Вперше таке обладнання відправили в космос позаминулого року на борту капсули «Дракон SpaceX». А до 2020 року планується розробити портативний мультивійськовий завод «SpiderFab», який би друкував елементи космічної інфраструктури на орбіті, а також житлову базу на Луні. Вже створено та випробувано принтер, який друкує в вакуумі в умовах низької гравітації 30 видами матеріалів. Але час не стоїть на місці, і на п'ятий 3D-друку наступає ще більш фантастична технологія. 3D structures. Використання не трьох вимірів для створення виробу, а чотирьох, додавши фактор часу. Якщо створені таким чином об'єкти додати воду чи підвищити температуру, вони зможуть рухатись та змінюватись часом, як, наприклад, людські м'язи. Це вже 4D-друк. Ми вже готуємо для вас свіжий випуск програми. З нього дізнаєтесь про еволюцію шоломів та зброю перемоги у Другій світовій війні. На все добре та смачної вам Пасхи!